Вибухи сталися вночі із півгодинним інтервалом у різних, але елітних районах міста. І у першому, і у другому випадках власники будинків із журналістами на контакт не виходять. Недешеві «Лексус» та «Порш Каєн». Обидва автомобілі запарковані на приватному подвір'ї і сьогодні не виїжджатимуть. Машини побиті осколками від гранати. Їхній власник Олег Баляш, львівський горілчаний магнат та політик, тепер носа на вулицю не показує. Вночі на його території невідомі вже вдруге за цей рік організовують вибух. 12.02 рівно було. Це був як вибух, ну, дуже сильний, дуже страшний. Ще враховуючи події, коли був у нас Майдан і коли підпалювався Франківський райвідділ, це було дуже страшно. Ще зараз з тими вибухами це дійсно страшно. Опитали охоронця, чи не бачив він підозрілих осіб. Він сказав, що автомобілі не приїжджали повз даний будинок. Тобто, скоріш за все, це сталося кимось із осіб, які підійшли пішки до даного приміщення. Маловідомий загалу начальник охорони одного з львівських ресторанів також став жертвою вибуху. Вірніше, постраждав не він, а фасад його приватного будинку. Сусіди губляться у здогадках, хто і, головне, за що мститься чоловіку. Я услышала такой страшный взрыв был, прямо такой, что стекла дребезжали. Муж вышел, посмотрел, думал, может, у нас в подвале что-то бросили. Тайно покрытое маком. Кто туда? Машини якісь дорогі заїжджають, я бачила пару раз, більше нічого. А от у поліції у версіях не губляться. Їх тільки три – хуліганство, бізнесові розбірки чи політика. Обоє постраждалих – члени однієї партії. Копи впевнені, у будь-якому випадку непростих львів'ян намагалися залякати. Вони знайомі між собою, і якраз цю версію ми відпрацьовуємо в ході проведення оперативної роботи. За тими наявними даними, що в нас зараз є, ми передбачаємо, і одна із версій – це вчиняли ці дії одні ті самі особи. Зараз експерти вивчають осколки, але вже припускають, що вибухи були від гранати F1. А це вже кримінал, ще й додати до цього пошкоджене майно, і маємо одразу два провадження та ймовірність засадити нападників за ґрати як мінімум на 3 роки.